куття, фасоля з цибулькою, грибна юшка, смажена рибка, а ще тушкована капуста, вареники. Чого тільки не готують закарпатці на святвечір. Для більшості за народними традиціями на святковому столі має бути 12 страв. Господині завжди видумовують новенькі страви, забуваючи про стародавні рецепти, як от ракуці левеш. Історично відома страва – це сама перша страва, яка була записана в закарпатському меню. Це меню дійшло до нас історично від того, як було весілля Ілони Зріні і Імре Текелі в 1682 році. Ракуці левеш називають супчиком до Колумбової епохи. Сюди входить мінімум інгредієнтів – цибуля, смалець, квашена капуста, сметана, копченості. Його з давніх часів частували зранку на Різдво. Цей смаколик чудово пасуватиме на різдвяний сніданок. Хороший суп, який допомагав відновити свої сили після великого святкування або дуже великого столу з різноманітних страв. Готується наваристий у казані. У розігрітий наливають масло, кладуть цибульку, сало, моркву. Тепер ми вкинемо сюди бульйон. Бульйон – це те, де варився шовдар. Бульйончик уже кипить. Шеф-кухар Анатолій уже підготував у казан і головні інгредієнти. Це у нас іде пикниця ковбаса різних видів із різними приправами. Бачимо і перчена, і не перчена, бо паприка у нас присутня, ми її використовуємо, це безумовно. Також сметана вже зроблена, підготовлена до того, як ми будемо її заправляти. Відповідно, той же самий бульйон із шовдаря, який наварений, і квашена капуста. Кілька хвилин кипіння і вуаля. Пригощайтесь. Дякую, гарно. Готували ракуці левеш в Ужгороді у музеї архітектури та побуту. Першими зібрали пробу із супчику туристи. Страва досить оригінальна, тим паче, що, наскільки мені відомо, це історична реконструкція досить давньої місцевої страви, яка не схожа на більшість центральноукраїнських і східноукраїнських блюд. Я, в принципі, щось подібне готую вдома, але ще з додаванням там деяких інших інгредієнтів, да, там ще йдуть, як вас кажуть, гейришлі, да, ще трохи копченостей, але доволі схожа страва виходить. Таким публічним приготуванням ракуці левеша працівники музею сподіваються нагадати жителям про давні традиції предків. Тож, якщо ви не знали, чим себе потішити різдвяного ранку, то ось вам ідея.